Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. І я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про вимоги до паспортів в Європейському Союзі, а також про очікування синоптиків на 24 квітня. А поки перейдемо до новини. Брюссель посилить захист пластикових паспортів. Йдеться про обов'язкові законодавчі вимоги на рівні Євросоюзу для країн-членів про внесення в персональні документи біометричних даних власників, включаючи фото і відбитки пальців. Зазначається, що мова йде, зокрема, про документи, видані у Франції, Греції та Італії. В Європейському Союзі вже діють вимоги безпеки до класичних паспортів, але пластикові ID-картки поки не мали єдиних стандартів щодо захисту. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи погода буде похмурою. В Амстердамі та Брюсселі дощитиме. Повітря в столиці Бельгії прогріється до 15 градусів вище нуля. На 1 градус тепліше буде у Лондоні, а у Мілані зафіксують плюс 23. Гостям деяких ділових столиць Америки слід прихопити парасольки. У Вашингтоні обіцяють дощ. Тут термометри покажуть максимум 11 градусів вище нуля. У Торонто буде на 2 градуси тепліше і обійдеться без опадів. А у Мехіко дощитиме і термометри зафіксують плюс 23. В ділових столицях Сходу погода переважно буде ясною. Лише у Токіо дощитиме. Тут повітря прогріється до 19 градусів вище нуля. На 3 градуси тепліше буде у Сеулі. А термометри у Делі покажуть 39 градусів із позначкою плюс. Ясна погода пануватиме в головних містах Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. Повітря в Абу-Дабі прогріється до 32 градусів вище нуля. В Ріяді буде на 1 градус тепліше, а термометри у Дубаї покажуть плюс 35. 24 квітня погода в ділових центрах світу майже не змінилася порівняно з минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до Брюсселя, Амстердама, Вашингтона, Мехіко та Токіо. А максимальні температурні показники сьогодні зафіксують в Делі та Дубаї. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!